О, пишіть. Знати, в який дощ падає, чи це в ріки, чи це дощ. Третій буде диватися, що ж він такий йде. Непонятно, що він собі там думає. А тут а третій? Ну, без слів, такий зошит, я назвала його зошит карикатур, бо це якби і не альбом, і не книжечка, воно таке, як колись знають учні, чи що там карикатури малювати в зошитах. Ну, виник задум, ми хотіли з Світланою Кедик зробити літературне читання на таку гумористичну тематику, а я подумала, що в мене досить багато є карикатур у такому збірничку, от щось зробити для друзів, для своїх самих близьких. Ну, карикатури малюю десь вже років 5 назад, вони так, вони періодично з'являлися. Ну, завдяки тому, що мене дуже підтримали на той час новини Виноградівщини, газета. Ось, коли Василь Васильович Кіш був редактором. Це був такий стартовий майданчик для мене. І тут багато фотографій, багато карикатур друкувалися. І я робила, от, теж її тут навіть я включила їх. Популяризували газету «Новини Виноградівщини», такі з вставками газетними. Це одне із моїх багатьох захоплень. Складність, ну, мені здається, зовсім не складно. Треба просто мати відчуття гумору, відчуття такої десь іронії до життя. І обов'язково підглядати, спостерігати за життям і за якимись людьми, за всім. Це треба підмічати все. А у карикатурі обов'язково має бути зміст. От без слів зміст. У малюнку, у дуже простих лініях обов'язково має бути зміст, якийсь задум і може десь на якійсь поверхні, якийсь дуже набагато глибший задум, обов'язково має щось наговорити.